окупований Маріуполь. Інформація про те, що відбувалось з початку війни у оточеному окупантами місті, довгий час була скупою та уривчастою. В Маріуполі надовго зникли світло, мобільний зв'язок та інтернет. Спочатку світ бачив масштаби руйнувань, завданих росіянами, завдяки журналістам. Після евакуації журналістів в основному завдяки фото та відео з місцевих телеграм-каналів та соцмереж. Інколи маріупольцям вдавалось приховано вивести свідчення бомбардувань та вбивств через блокпости окупантів. Певний час ми могли дізнатися, що коїться у місті завдяки відеозверненням героїчних захисників Азовсталі. Слава Україні! Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Потім настала повна окупація і почали з'являтися нові відео з міста, де тепер хазяйнують росіяни. Всі ці люди стоять за гуманітаркою. Дом 7. Я пообщалась с людьми из очередей. Они сказали, что в очередь за гуманитарной помощью нужно записываться, и получишь ты ее дня через 2-3. Нещодавно маріупольський ютуб-блогер Олексій опублікував серію відео про те, як останніми тижнями виглядає Маріуполь. Вот такие вот разрушения, друзья. Вообще ужас просто. Просто ужасно. Это я специально еду вокруг драмтеатра. По окружной. Смотрите, какой страшный вид. Ай-яй-яй-яй. Плиты перекрытия висят. Говорят, что под завалами очень много еще людей мертвых. Екскурсія Маріуполем справді концентроване жахіття, і літня зелень не може приховати масштаби руйнувань. Вот так вот 9-этажки выглядят возле роддома. Вот он роддом. Вот напротив роддома попадание авиабомбы. Ну, тут люди когда-то жили. Буквально 2 месяца назад еще кипела жизнь. Все у людей было хорошо. Понад 20 тисяч загиблих, десятки тисяч примусово депортованих до Росії. Досі в Маріуполі фактично в заручниках у окупантів залишається понад 100 тисяч містян, яким не вистачає їжі та питної води. У літню спеку місту загрожує епідемія інфекційних хвороб через гори сміття прямо на вулицях. Окупанти вже почали зносити залишки розбомблених будинків і вивозити їх разом з тілами загиблих під завалами. Але не все так погано у Маріуполі, якщо сприймати реальність через российскую пропаганду. В Мариуполе возвращается мир. Восстановление Мариуполя идет полным ходом. Жители приводят в порядок улицы, ремонтируют здания, в том числе школы. Петербург поможет разрушенному украинскими неонацистами городу вернуть былой облик и стать еще краше. В Мариуполе заработали несколько центров, куда привозят гуманитарные грузы из России и ДНР. Сюжети пропагандистів про Маріуполь – це пекельна суміш цинізму та трупожерства. Місто, у подвір'ях і підвалах якого поховані тисячі його мешканців, росіяни називають звільненим, а знедолених містян на межі голоду – вдячними. І в першу чергу Росія налагодила в зруйнованому Маріуполі видачу гуманітарної допомоги у вигляді безкоштовної брехні. Здесь выдают хлеб, ну а рядом можно узнать новости. В городе на улицах появились вот такие мобильные экраны, транслируют даже российские телеканалы. Уявіть, в окупованому росіянами Маріуполі навіть є російські телеканали. Хліб маріупольцям теж, схоже, видають в обмін на те, щоб вони забули про вбивства своїх рідних, близьких та сусідів. В кожному місці, де маріупольці змушені отримувати їжу та воду, окупанти ставлять величезні мобільні екрани, де на фоні ними ж розбомблених будинків транслюють свою пропаганду. К сожалению, нанесла война, развязанная киевским режимом завоевания. Итогом 2022-го считать товарооборот, вероятно, будут уже в рублях. Теперь Азовсталь полностью под контролем народной милиции ДНР и российской армии. Росіяни хизуються своїм перевинайденням каральної терапії з механічного апельсину, а у мешканців міста немає іншого виходу, ніж терпіти цю наругу в очікуванні їжі та води. Дети в Мариуполе уже знают, у российских спасателей для них есть угощение – конфеты. Держи. Это первая конфета за 3 месяца.
пересуд, да? Так что спасибо большое. Звісно, це не перевершений у своїй мерзенності спосіб викликати у маріупольців стокгольмський синдром. Адже коли кат дає вибір скинути на твоїх дітей чергову бомбу чи взяти у нього цукерку, то ти будеш вдячний йому за порятунок. Пропагандисти смакують зруйновані життя маріупольців та пишаються тим, як ті повністю залежать від подачок з Росії. Бо коли ти забрав у людей тупо все та взяв їх у заручники, то роздачу їжі голодним можна перетворити на марвелівський подвиг. Люди живут, работают, надеются на поддержку России и с благодарностью принимают помощь. В этот раз им раздали 400 продуктовых пакетов. На недельку хватит. Ой, теперь хоть покушать есть. Все, держитесь, будьте здоровы. Ой, вы нам очень помогли. Спасибо. Втім, всі свої витрати на так звану допомогу Русня чудово компенсує розграбуванням залишків Маріуполя. Так, навіть у вщент зруйнованому українському місті вони знайшли те, що можна поцупити. Але на цей раз спробували придумати для крадіжки культурну назву. В Маріуполі запрацював торговий порт. Мариупольский морской торговый порт. Первое предприятие, которое заработало в освобожденном городе. 2500 тонн. Именно такое количество горячего катанного листа в рулонах погрузили сотрудники порта. Морские порты Мариуполя и Бердянска работают в штатном режиме и готовы к отгрузке зерна. Росіяни розмінували Маріупольський порт, щоб їм було зручніше красти та вивозити метал та зерно. Але видають це за індустріальне відновлення міста та фіксують свої злочини на камеру. Они ждали этого чуть больше 3 месяцев. Для Донецкой Народной Республики важно, чтобы порт работал. А возобновление его работы – это процесс созидания. Майже в кожному сюжеті пропаганда наголошує, що вони б могли відновити Маріуполь дуже швидко та зробити з нього нове Монако. Але їм заважають катастрофічні руйнування, які нібито залишили після себе українські військові. У наших специалистов большой опыт по спасению жизни и разбору завалов, но, признаются, такого не видели никогда. Ремонтные работы ведутся не так быстро, как хотелось бы. Слишком большие разрушения оставили после себя ВСУ. Навіть не хочеться шукати порівняння для такого перекручування фактів, бо знайти щось схоже за рівнем мерзенності майже неможливо. Пропаганда хоче змусити свідків воєнних злочинів забути те, що вони бачили. Задля цього Русня приходить на місце власних злочинів та відверто глумиться над жертвами. Поисковые работы завершены и в драматическом театре. Именно его боевики использовали для провокации и создания фейков. Пытались обвинить российскую армию в том, что наша авиация якобы нанесла по театру ракетный удар. И здесь будто бы погибли сотни мирных жителей, которых азовцы держали в заложниках. В руїнах драмтеатру, де від російського бомбардування загинуло декілька сотень людей, окупанти навіть почали проводити пропагандистські екскурсії. Видите, да, верхние этажи практически все спалены. Все позиции были заняты украинскими вооруженными формированиями еще 22 февраля. Доказательная база уже есть, мы это все видим, это налицо. И, конечно, господин Зеленский и все остальные, кто отдавал вот такие вот преступные приказы, отдавал, понесуть своє заслужене наказання. Прямо зараз Росія намагається винищити у Маріуполі все, що нагадує Україну. Прибирає українську назву міста, українські підручники замінює російськими, влаштовує якісь біснуваті святкування Дня Росії в окупованому і зруйнованому місті. Святкування, звісно, виключно для своїх, бо серед маріупольців, бажаючих радіти святу окупантів, не знайшлося. В Маріуполі в День Росії розгорнули найбільший російський триколор. Ну, якщо вам недостатньо боляче від цього безпросвітного, концентрованого зла, яке облаштувалось на трупах загиблих маріупольців, то ось, пропагандисти Russia Today зняли кліп українською під назвою «Пливе кача» з переробленими словами про те, як в Азовсталі вбивали українських воїнів. Почему на украинском? Потому что украинский наш трофей. Мы забираем этот... Робити Русня Маріуполь завжди залишатиметься українським містом, а його захисників, морпіхів, азовців, поліцейських, прикордонників, всіх героїв Азовсталі ніколи не забудуть. А будь-які спроби окупантів це змінити будуть такими ж вдалими, як спроба нейтралізувати Джавелін мангалом поверх башти танка.